Одноруких бандитів легалізували в Україні. Заборона грального бізнесу в нашій державі набула чинності ще в 2009 році. З того часу більшість так званих інтерактивних клубів пішли у підпілля. Тепер заклади з гральними апаратами працюють як державна лотерея. То є хвороба для суспільства. То є, я з багатьма спілкувався, батьками тих дітей, яких в гральному бізнесі і так далі. То є горе, то є біда, то є хвороба сильна, треба то все вилучати, закривати і боротися ще з тим. А нашим лікарям треба підходити, знаходити таку медицину, препарат, щоб лікувати, щоб не розширювалось. В принципі, я рахую, що все має бути тільки в розумних межах, в законодавчому полі. Ось і все. Принцип роботи гральних автоматів не змінився, хоча набув більш легального статусу. Тепер необхідно зробити ставку. Наприклад, 10 вкладених гривень перетворюватимуться на депозит у 100 балів. Натиснувши кнопку «Старт», на екрані автомата почнуть розкручуватися звичні барабани з різними зображеннями. Якщо однакові картинки зійдуться у лінію, апарат видасть квиток з повідомленням про виграш. Його у касі можна обміняти на готівку. Якщо ж зображення не зійдуться, випаде квиток з надписом «Без виграшу». Яких наслідків варто очікувати від узаконеного бізнесу, наразі невідомо. Дітям і підліткам заборонено дивитися телепередачі та фільми з жахами, насильством, інтимними сценами, наркотиками і лайкою. Не пускатимуть підростаюче покоління до екранів нові позначки, які Нацрада з питань телебачення хоче ввести з 2013 року. Піктограми у вигляді малюнків замінять уже звичний світлофор з кругом, трикутником і квадратом. Група, яка розробляла зображення, запропонувала по два варіанти для кожної категорії. Проте не всім ці малюнки зрозумілі та до смаку. Я не зовсім підтримую те, що запропоновано, і я сподіваюся, що це не є вже остаточний варіант, скажімо, з двох моментів, тобто або той. Скажімо, та позначка, яка означає жахи, мені одна із них зовсім не подобається, інша також потребувала б удосконалення. Я думаю, що це мало б бути винесено на обговорення. Один раз. І друге, це те, що все-таки пропозиції мали піти від ширшого кола. Позначки розробляли і телевізійники, і психологи, і науковці. Враховували досвід іноземних колег та думку батьків. Проте розшифрувати більшість малюнків важко, зазначає психолог Наталія Гаєвська. Позначки, які стосуються жахів, насправді тут вони є досить такі неоднозначні. І чітко сказати, що саме малося на увазі авторами, ну, мабуть, що складно. І якщо ми навіть уявимо собі, що ці позначки бачить людина, яка, припустимо, все своє життя провела в селі, в якійсь сільській місцевості, побачивши це все, вона навряд чи зможе зрозуміти і правильно трактувати, що це таке є і до чого це все. Як телевізійники, так і психологи вважають, що замість нового маркування краще очистити телебачення від тих же лайків, насильства і наркотиків. Тоді б не довелося багато позначати і страждати від наслідків поганого виховання молоді. Я готовий обома руками голосувати за те, що все-таки ефір був чистіший, особливо телевізійний ефір був чистіший. І щоб не ставало дедалі більшою модою вживання ненормативної лексики. І насильство, і жахіття, які демонструють на екранах, воно, як кажуть, руйнує душу не тільки дитини, але і дорослої людини. Це однозначно перекидається і за рамки екрана, за межі ефіру. На вулицю. Я би не сказала, що потрібно повністю обмежити, повністю заборонити, тому що заборони вони ще ніколи нікого ні до чого доброго не приводили. Але от обмежити продукцію з такою величезною кількістю і насильства, і якихось сексуальних сцен, і жахів, і використання наркотиків, і нецензурної лексики, однозначно, що це потрібно зробити. І чим менше такої продукції буде, відповідно, тим краще буде. І якщо замінити її на якісь більш конструктивніші речі, звичайно, від цього виграють всі. Крім нових позначок, на телеекранах залишать вікові маркування. Програми для дітей транслюватимуть впродовж дня. 14-річних запросять до телевізора з 18-ї години, 16-річних – з 21-ї, 18-річним – з 23-ї, а тим, кому виповнилося 21, пропонують контент після опівночі. Тернопільські комунальники й далі без копійки. Зарплату їм перестали виплачувати кому 2, кому 3 місяці тому. Начальство та міська влада пояснює, що затримка за казначейством, яке не віддає перераховані гроші. 2 місяці не виплачують коштів нам. Вересень, жовтень не виплачують коштів. 2,5 місяці зарплати не виплачують. Міську раду зверталися до свого начальства, зверталися. Всі питання тільки казначейство, не видає гроші. Нас десь
до 2 місяців заборгованість. Ми не можемо вибрати ті методи, які вибрало казначейство. Чи нам платять, чи не платять, ми повинні людям дати воду. І, мабуть, якби всі брали з нас приклад, то і в державі був би більший порядок. Вперше відстояти свої права тернопільські комунальники зібралися під обласним казначейством 8 листопада. І якщо тоді на пікет прийшло більше 500 ошуканих, то вже в середу їх було в кілька разів менше. Та й саму акцію протесту перенесли спочатку з одного місця на інший, потім змінювали годину. На другому пікеті комунальники були не такі активні, як попереднього разу. Проте більшість із них все ж обіцяла не вийти на роботу, якщо їм не віддадуть заробленого. А відповідальність за непорядок у місті нестиме влада, впевнені пікетуючі. Не будемо виходити на роботу просто, бо за що виходити? Буде повно по коліна мусору, а як людина не прибирає тут місто, то хто буде прибирав за нас? Влада буде нести, бо ми працюємо, а керівництво повинно нам оплачувати. Всі хочуть, щоб було світло, всі хочуть, щоб дороги були чисті, щоб в кранах була вода, а якщо ми будемо страйкувати, будемо щось не давати ці послуги. Тоді вже і люди, мешканці Тернополя постраждають. Не отримавши допомоги від свого та міського керівництва, частина комунальників зверталися навіть у прокуратуру. Зверталися до юристів, і все. Вони кажуть, ми тут без сили, каже, як каже, все, каже, не перечисляють, каже, гроші. Що ми будемо звертати в прокуратуру? Ми се звертали до начальства, і ніхто нам не до нашого, до міської ради. Ніхто ніяких грошей, сказали, що гроші перевели. Де ті гроші? Ну де ті гроші? За що ми ходимо кожен день на роботу? За що? Дощ, не дощ, сніг, не сніг, субота, не субота, неділя. Кожен день ми ходимо. Ні вихідного, ні прохідного, ні нічого ми не маємо. Скільки то можна терпіти кінець до кінців? Просимо допомогти нам вирвати наші гроші. Кожна людина хоче за що жити. А от у прокуратурі Тернополя журналістам НТБ повідомили, що жодний з комунальників до них не звертався. Більше того, 14 листопада структура розпорядилася казначейству виплатити обуреним службовцям усю заборгованість. Телеканал НТБ спробував дізнатися у фінустанові, коли виконають доручення прокуратури. Навіть не вислухавши запитання по телефону, працівниця казначейства повідомила, що ніякої інформації не надасть і домовитись про зустріч теж не можна. Все, що цікавить, надсилати у формі запиту. Тільки от відповідати на нього у казначействі будуть від 5 до 15 днів. Але чекати стільки ні мас-медіа, ні ошукані комунальники, звичайно, не можуть. Якщо ситуація не зміниться, найближчим часом люди готові організувати всеукраїнську акцію протесту в Києві. Постараємося організувати, щоб вирішити на вищому рівні. Бо тут, я бачу, тут, каже, ніхто навіть не виходить з казначейства. Ще один рекорд встановили в Тернополі. Найбільший в Україні коровай вагою 1560 кілограмів спекли в обласному центрі. До цього найбільший святковий хліб був виготовлений минулого року у Вінниці. Проте він суттєво поступився тернопільському, зазначили представники Книги рекордів України. Сьогодні дійсно зафіксовано рекорд в номінації категорія розміри. Більшого поки що немає. Він не тільки найбільший, мені здається, він і найсмачніший, тому що те, що туди поклали, а те, з якою любов'ю його зробили, то це дійсно претендує і це є дійсно рекорд України. Рекордний коровай розрізали на театральному майдані Тернополя. Першими скуштували здобу діти, потім коровай по шматку роздали присутнім на святі. Добрий, солодкий. Коровай солодості. Гарно. Очень вкусно. Такий, як должен бути, хліб настоящий. Дуже смачний коровай, приємно, що в нашій області проходить таке дійство. Випічку та презентацію найбільшого короваю приурочили до Дня працівника сільського господарства, який відзначають у 3-ю неділю листопада. Вже 2-й рік поспіль на Тернопільщині збирають найбільший урожай зерна. Тому рекордний коровай є символічним вінцем хліборобства. У нас такі традиції на Західній Україні. Когось виправжають дорогу, дають коровай, молодяться, женяться, коровай. І так далі, і так далі. Випічка того короваю – це присвячена події святкування Дня працівників сільського господарства. Щоб виготовити 5-ярусний смаколик, пекарі витратили 1050 кілограмів борошна, 2080 яєць, 210 кілограмів цукру, 370 молока, 90 кілограмів маргарину, 46 дріжджів і 20 кілограмів солі.
Альбом Таїна Пінзеля презентували у Тернополі. Його автор, мистецтвознавець, завідувач відділу Тернопільського обласного краєзнавчого музею Віра Стецько займається дослідженням творчості Йоанна Георгія Пінзеля впродовж 30 років. Усі ці напрацювання вона й вмістила у видання. Каже, коли почала вивчати його творчість, інформації було вкрай мало. Доля звела мене з Борисом Григоровичем Возницьким, який ще напередодні, десь в 60-х роках, займався дослідженням Пінзеля. Так ми і разом їздили по Бучанчині. Ми врятували дуже багато пам'яток сакрального мистецтва, тому що це були важкі часи для нашої національної культури. Нищили церкви, палили іконостаси. Саме тоді фонди музею і потрапили роботи Іоанна Георгія Пінзеля, який він виконав для Покровської церкви, і для костьолу Успіння Богородиці у Бучачі. Віру Стецько тішить те, що сьогодні роботи Пінзеля зберігають у музеях, реставрують, а його творчість все більше і більше привертає увагу мистецтвознавців з різних країн світу. На її думку, позитивну роль у цьому напрямку відіграла виставка скульптур цього митця у Польщі, організована в кінці 80-х. Сприятиме популяризації Пінзеля, переконана Віра Стецько, і альбом. Під час відкриття виставки видатного скульптора у Луврі даруватимуть це видання. Перше ми зібрали всі на сьогодні відомі роботи Пінзеля. Ми знаємо, що альбом вийшов в Києві, в дуже гарному видавництві. Взагалі група дуже цікава підібралася. Іоанн Георгій Пінзель – український скульптор середини 18 століття, представник пізнього бароко і рококо. Біографічні відомості про майстра майже відсутні. Його етнічне походження, місце і час народження, а також обставини появи в Галичині та смерті наразі невідомі. Всередині 1740-х років він з'явився при дворі магната Миколи Василя Потоцького, який став його головним замовником і патроном. 13 травня 1751 року Пінзель одружився у Бучачі із вдовою Маріанною Єлизаветою Кейтовою з родини Маєвських. Від цього шлюбу мав двох синів – Бернарда та Антона. Наказ підписано. У Міністерстві освіти і науки, молоді та спорту України затвердили календарний план підготовки та проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Кожен, хто планує здобувати вищу освіту у 2013 році, повинен зареєструватися у регіональних центрах оцінювання якості освіти з 4 січня до 5 березня наступного року. Після завершення навчального процесу в загальноосвітніх закладах розпочнуть зовнішнє незалежне оцінювання. Воно почнеться з хімії 3 червня. 5-6 червня міністерство виділило для української мови та літератури. Англійською, німецькою, іспанською, французькою мовами майбутні абітурієнти показуватимуть свої знання 8 червня, а от російською мовою говоритимуть вже 10 числа. Ділити, множити, додавати та віднімати випускники шкіл зможуть 12 і 13 червня на оцінюванні з математики. Перевірити географічні знання майбутні студенти матимуть нагоду 15-го. 17 червня виділили для всесвітньої історії, а історію України випускники розповідатимуть 19 і 20 червня. 22-го з фізики, 25-го з біології і завершальне оцінювання припаде на 27 червня зі світової літератури. Додаткову сесію проведуть з 4 по 11 липня 2013 року, повідомляє Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України. На 30% можуть зрости з 1 січня 2013 року тарифи на водопостачання і водовідведення, кажуть у водоканалі. І це ще не все. Для мешканців багатоповерхівок вода може коштувати на 15-20% більше, ніж для приватного сектору. У підприємстві пояснюють, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, вважає діяльність у багатоквартирному будинку неліцензованою, і її витрати не включає до тарифу на виробництво послуг з централізованого водопостачання та водовідведення. Тобто всередині будинку діяльність пов'язана з наданням цих послуг повинна тарифікуватися окремо. Водоканали, в принципі, можуть займатися діяльністю щодо вчинення безпосереднього надання послуги всередині будинку з допомогою внутрібудинкових систем водопостачання, водовідведення, але при умові, що ця діяльність буде окремо тарифікована і цей тариф буде достатній для того, щоб забезпечити прибутковість такої діяльності. Окрім водоканалу, послуги всередині багатоквартирного будинку можуть також надавати й інші суб'єкти господарювання за окремими додатковими тарифами, наприклад, ЖЕК чи ОСББ.